Літні табори народної музики і танцю, мистецькі, творчі, релігійні табори – і все це на Закарпатті. Зокрема, на Берегівщині діти провели дозвілля у юртах. В таких колись жили кочові племена угорців. Протягом тижня я гончарив, обробляв шкіру та кував, виготовив подарунки для домашніх. Шарне! Табір мав на меті зберегти традиції та збагатити знання з історії закарпатських дітей. Ми хотіли створити умови для пізнання історії, не тільки в теорії, а й на практиці, аби діти відчули на дотик та виготовили ті предмети, які бачать тільки на картинках. Ми прагнули ознайомити малечу зі способом життя предків. Організація закарпатських угорських багатодітних родин протягом липня влаштовує безкоштовний відпочинок для малечі на березі озера. Адже для таких сімей організувати літній відпочинок дітям – це неабиякий виклик. Найкраще, коли родина відпочиває влітку гуртом. На Закарпатті це для багатодітних родин розкіш. Тому ми вирішили організувати табір на березі озера на Берегівщині. На цю пропозицію відгукнулися. За нашої допомоги тут протягом 2 тижнів відпочило більше ніж 500 закарпатців. Табори, які влаштовують закарпатські угорські громадські організації або релігійні громади, зазвичай безкоштовні. Іноді батькам достатньо заплатити символічну суму. Hivatalosan a gyerekeknek a fele üdül valahol, de természetesen ez nem csak állami, nem csak a szociális osztály szervezi. За офіційними даними, половина дітей відпочивають та оздоровлюються в таборах влітку. Організовують літній відпочинок малечі не тільки органи соціального захисту. Велику роль у цьому відіграють і релігійні громади. За межами Закарпаття відпочиває дуже мало дітей. На Закарпатті табори, які влаштовують релігійні та громадські організації, діятимуть до кінця серпня.